Галичанка розпочинає підготовку до Єврокубків. Суперники львів'янок у національному чемпіонаті Тернопільський економуніверситет навіть погодився перенести матчі проти галичанки, аби львів'янки змогли краще підготуватися. Новачки, можна так сказати, цієї суперліги, що у нас була попередніх років. Тому, ну, звичайно, не можна недооцінювати суперників, але матч будемо диктувати свої умови, тому нічого важкого, будемо, це більше буде підготовка до гри з Косово. Львівська команда дебютує у другому за престижністю клубному турнірі Європи. Суперником галичанки у рамках другого раунду Кубка ЄГФ буде Пріщина з Республіки Косово. Обидва матчі відбудуться у Львові. Запропонували косоварам, так, тому що, ну, це відповідна фінансова нагрузка, сьогодні це все виражається в євро. От, і нам це дешевше обійдеться, і їм, тому що два матчі, переліт чи переїзди, ну, це значно дорожче. Пріщини за стилем гри типова сербська команда, а галичанки вже мають досвід перемог над командами Сербії у матчах Кубка Виклику. Немає сенсу придумувати щось нове, якщо вже є добре напрацьоване старе, яке проходило завжди. І, в принципі, плюс те, що команда, вона не знає, Косово, вона не знає нас, вона не бачила наших ігор. Як завершаться матчі проти команди з Косова, дізнаємося 16 та 17 жовтня. Юлія Девда, Дмитро Плахта, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.